7 кошиків з продуктами харчування і засобів гігієни зібрали волонтери під час акції «Солідарні з військовими». Кажуть, попри складну економічну ситуацію в країні, ужгородці далі готові допомагати хлопцям, які сьогодні боронять східні кордони держави. Люди купували, також з вдячністю ставилися до нашої роботи. А зараз так само люди підтримують, мало людей, хто відмовляється. Самі ж ужгородці зі сльозами на очах зізнаються допомагати хлопцям – обов'язок кожного, хто поважає державу і тих, хто її захищає. Любов, мабуть, до своєї армії, в мене чоловік військовий був, любов до своєї батьківщини. І все, більше нічого не треба. І людяність. Підтримали роботу волонтерів ужгородська команда «Солідарності». Кажуть, добрі справи треба робити разом. Тепер у військових знов є потреба в продуктах харчування. Тому до Дня захисника України, який відзначать 14 жовтня, активісти відправлять воякам посилки. Я вважаю, що кожен громадянин в цих умовах повинен приділити увагу, виділити свій час, свій ресурс і допомогти нашим військовим. Ми підтримали ідею волонтерів. І згуртувалися командою для того, щоб сьогодні зібрати продукти харчування, сигарети, цукор, інші товари. І наші військові на День захисника вітчизни відчули тепло і увагу від нашої громади, від нашого Ужгорода, від нашої команди. За 6 годин роботи волонтери зібрали 7 кошиків з продуктами. Вже в найближчі дні всі зібрані речі відправлять військовим.